Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, ми зібралися для проведення відкритого захисту дисертації інженера відділу медичної хімії нашого інституту Єгорова Дмитра Вікторовича з метою присудження йому ступеня доктора філософії за спеціальністю 102 хімії. Тема дисертації – мідь каталізований синтез конденсованих піридинів із циклічних кетонів та пропаргіл аміну. Науковий керівник Роженко Олександр Борисович, доктор хімічних наук, старший науковий співробітник, завідувач відділу фізико-хімічних досліджень нашого інституту. Зважаючи на повну присутність членів разової вченої ради, як присутність фізичну, так і онлайн присутність, ми можемо розпочати засідання. Подані дисертантом до разової вченої ради документи надійшли в повному обсязі та відповідають встановленим чинним порядком присудження ступеня доктора філософії вимогам. Матеріали попереднього розгляду дисертації на фаховому семінарі теж відповідають усім вимогам та містять висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації. Усі необхідні дані завантажено до інформаційної системи НАЗЯВО. Рецензії та відгуки на роботу понад 2 тижні тому розміщено для ознайомлення на сайті інституту. Тобто виконано всі необхідні умови для проведення разового захисту. Хочу побіжно ознайомити присутніх із біографією Дмитра Вікторовича. Народився 19 вересня 96 року в місті Запоріжжя. Середню освіту здобув у Запорізькому багатопрофільному ліцеї номер 99. У 19-му році закінчив Інститут високих технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де отримав диплом магістра за спеціальністю хімія, спеціалізація хемоінформатика. У 23-му році закінчив аспірантуру у відділі фізико-хімічних досліджень Інституту органічної хімії НАН України. На сьогодні працює інженером у відділі медичної хімії Інституту органічної хімії НАН України і за сумісництвом компанії ChemSpace. Громадянин України. Якщо в членів Ради немає запитань щодо озвученої інформації, слово для викладення основних положень дисертації надається здобувачеві. Будь ласка, маєте 20 хвилин. Дякую. Шановні члени вченої ради, хочу відповісти вам роботу «Мідь-каталізований синтез конденсованих піридинів із циклічних кетонів та пропаргіламіну», що була виконана під керівництвом доктора хімічного наук, старшого наукового співробітника Роженка Олександра Борисовича. В сучасній медичній хімії набуває все більше популярності концепція поєднання гетероароматичного циклу з насиченим циклом. Гетероароматична частина дає змогу контролювати фізико-хімічні параметри молекули, в той час як насичений цикл додає молекулі 3D-структури. Це було розглянуто в рев'ю 2016 року в журналі «Ангеванка хімії» на основі великої кількості клінічних кандидатів, що мали такий структурний фрагмент. З усього різноманіття сполук даного типу ми обрали саме піридини конденсовані по грані Б, через їх велику наявність в клінічних та доклінічних кандидатів за останні роки, а також популярність піридинового фрагменту в лікарських засобах загалом. Тому ми вирішили розробити варіант синтезу бальтійських піридинів, що будуть виступати в якості будівельних блоків чи прекурсорів для будівельних блоків в медичній хімії. Існує 3 основних групи методів синтезу даного типу сполук. Це класичні гетероциклізації з великою кількістю стадій, це внутрішньомолекулярна реакція Дільса-Альдера з оберненим електронним контролем, а також велика кількість синтезів, заснованих на циклічних кетонів в якості вихідної речовини. З усіх цих методів доступність циклічних кетонів, а також простота їх утворення з пропаргіламіном визначила, що ми будемо працювати саме над цією реакцією. Вперше вона була опублікована в 2003
році групою професора Абіатті, в якій в цій роботі було проведено масштабний скринінг солей перехідних металів. І було показано, що найкраще ця реакція проходить на натрій-дитахлор-аураті. В подальшому ця робота здобула розвитку в роботі Янга у 2016 році, в якому використовувалась суміш комплекса хлориду ауруму з таким фосфіном і трифлатом сріба. Ці дві роботи показали принципову можливість проведення цієї реакції, однак мали суттєві недоліки, такі як використання автоклавів, використання трохи каталізаторів, а також досить малі масштаби. Тому нашою метою ми вирішили виправити ці недоліки, замінити дорогі каталізатори на дешеві, відмовитися від посудин високого тиску, а також паралельно з цим зробити масштабування цієї реакції. До цього попередні спині провели з вже описаними каталітичними системами в автоклаві. Хоч це ніде прямо не вказано, однак з повітрям за оплітку реакції не проходило, тому нам прийшлося повторити ці експерименти з використанням чистого кисню. Після цього, як і очікувалось згідно літературних даних, натрій тетрахлорфтаурат показав найкращі результати з виходом 48%. Модельною реакцією була обрана реакція кетону 9 з пропаділаміном через те, що продукція реакції СТР-11 після гідролізу дає кислоту 12, що має комерційний інтерес. Хоч натрій тетрахлорфтаурат показав найкращий результат, інші досліджені системи також показали досить прийнятні результати, через що скринінг був проведений на основі цих сполук, а також розширений за допомогою інших солей міді та однієї солі реліта. Найкраще в цих умовах показала себе каталітична система з 5% хлориду міді 2 в ізопропанолі з виходом 85%. Маючи на руках готовий синтетичний протокол, ми вирішили подивитися на межівське застосування. До цього обрали набір різних циклічних кетонів, який запустили це перетворення. Більшість кетонів прореагувала, надавши важливий продукт, однак були і ті, на слайді відмічені червоною рамкою, що в перетворення не вступали. Найкраще себе показали кетони з розміром циклу 6, після цього трохи гіршими були кетони з розміром циклу 8, і зовсім погано це перетворення вступають п'ятичлені та семичлені кетони. Ті рідини, які мають в своїй структурі функціональну групу, а саме рідини 11А, 11М, 11Q та 11R, були відмасштабовані до кількостей десятки грам. Ті речовини, що мали в собі функцію і захисні групи, з них був знятий запис, і отримані будівельні блоки для медичної хімії з мультиграмових кількостях та гарними оперативними викладами. Це і естерний запис, і блок, і питальне пропагання. Отже, нам був розроблений метод, який використовує дешеві каталізатори, доступний в лабораторії, дуже простий в використанні, а також може масштабуватися до мультиграмових кількостей. Однак залежність виходу від розміру циклу це те, що нас дуже зацікавило. І тому, щоб якось її пояснити, ми спробували відтворити, запропонувати механізм цієї реакції. В цьому механізмі кетон 9 реагує з пропаргіламіном, утворюючи основу шифра 17. Тавтомер, якої 18, прямо що посередковано вступає в перегрупування пропаргіл азахляйзена з утворенням алену 21. Його тавтомер 22 після протонного СУ
радіації утворює гідропіридин 24, який опіснюється киснем гамма чи натрійзуючих мідів в башений піридин 11. Для того, щоб підтвердити чи спостерігати механістичну схему, ми вирішили провести дослідження кінетики цієї реакції за допомогою спектроскопії гамма фтора 19. Для цього побрали второмісний субстрат кетон 25 і ввели його в перетворення з прогіламіном, використовуючи закриту ізольовану систему, щоб запобігти випаровуванню розчинника та пропаргіламіну. Після цього відбирали з реакційної суміші аліфоти і поміщали їх в спеціальну ампулу з впаяним капіляром, який знаходився розчин гексахлоробензену в бензені в якості зовнішнього стандарту. На жаль, нам не вдалося виявити операційне вікно для визначення кінетичних параметрів цієї реакції, бо вона відбувалася надто швидко, це показано на екрані, чи не відбувалася зовсім. На щастя, подальше дослідження реакційної суміші після завершення реакції методом Ямар-H1-Колі дозволило зафіксувати сигнали, що, згідно літературних даних, відповідають аленовій групі, а отже, інтермедіатом 27 та 28 в нашій запропонованій механістичній системі, що частково підтверджує цю схему. Повне підтвердження цієї схеми потребує ресурсів, яких у нас, на жаль, немає, тому після цього дослідження ми вирішили подивитися ще на медіа застосування цієї реакції. Для цього обрали додаткові кетони, чи раніше не були відомі в цьому перетворенні. І після реакції пропаргіламіном отримали піридини з гарними препаративними викладами в кількостях до 42 грамів. Однак при цьому були виявлені і обмеження застосування цієї реакції. Так, наприклад, кетон ретросинтетично було виявлено, що сполука для синтезу нафтерідину 41 мала бути амідом і, відповідно, не реагувала би з пропаргіламіном з утворенням основи шифу. Тому для синтезу цієї сполуки була запропонована альтернативна схема, виходячи з комерційно доступного 4-хлор-2-хлорово-піридину-39, який літіювали допомогою OBA, окілювали йод хлоропропаном, а потім закривали цикл з допомогою амонію з утворенням хлоронафтеридину-40. Це нафтеридин деголонували водним на паладії з отриманням бажаного нафтеридину-41 в кількості 12 грамів. Іншою проблемою цієї реакції є в деяких випадках відсутня реагіослективність при реакції пропаргіламіну з асиметричними кетонами. Тому для нафтеридину 46 була запропонована альтернативна схема, виходячи з 3-метил-2-ціанопіридину-42, який вступав в реакцію з комерційно доступним агентом ПРДРК, ситуювався в нафтеридину-44 та хлорувався за допомогою кооператив в хлор нафтеридин-45. Його дехлогонували з паралельним відновленням в нафтеридин-46 з гарним викладом, отримуючи гарний вихід. Іншою сполукою, в якій була відсутня кислотність, це була кислота 11-GH3, яка була синтезована з відповідного кетону. Однак в процесі цієї реакції вона йшла в суміші зі сполукою 22 в співвідношення 1 до 2. Тому для її синтезу була запропонована теж альтернативна схема, виходячи з іншого продукту конденсації пропаргіламіну з кінчними кетонами 11U. З нього зробили трифлак іналя 47, який запустили в карбонилювання для отримання естероаноматичної кислоти 48. Та відновили до естеру 49, зняття естерного газа, з якого призвело на здебаженого гідрохлориду кислоти 11G.
більших масштабів, і тому в якості досягнення масштабів майже до кілограм було вирішено використовувати води з використанням комерційних поточних реакторів. Для того, щоб це зробити можливим, необхідно було замінити гетерогенний каталізатор на гомогенний каталізатор, вибачаюсь, на гетерогенний і відповідно розробити такий каталізатор було наступним нашою цілею. В літературі був описаний приклад гетерогенного синтезу пропротиламінів з стичних планів, рідини стичних планів та пропротиламінів. Тому ми вирішили синтезувати цю сполуку, це сполука H+1. Це мідь-органічний полімер з іонами міді в решітці з 1,3,5 тетрагоксалату. Однак, використавши цей композит в реакції, виявилося, що його структура в процесі цього перетворення змінюється необоротно, що робить його неможливим для використання в поточних реакторах. Тому ми вирішили для рішення цієї задачі обрати інший метод, вже випробуваний в нашій групі, для синтезу кобальтових гетерогенних каталізаторів реакції гідрування, а саме нанесення комплексів кобальту на сальпіагіл та подальший їх піроліз. Тож, аналогічно ми вирішили поступити і з міддю. Тому синтезували з хлориду та ацетату мідді комплекси з діамінобензеном та фенантроліном, нанесли їх на носію гідрогенного сальпіагілу та піддали подальшому піролізу. Загалом було отримано 22 зразки з різним містом міді, з різною температурою піролізу, а також з різним часом піролізу. Після дослідження отриманих композитів рентгенною дефектометрією, скануючою електронною мікроскопією та проникною електронною мікроскопією, було показано, що на поверхні цього композиту мідь існує в металічній фазі та вугільна частинок від 20 до 40 нанометрів. Тому після цього ми досліджені композити використали в якості гетерогенного каталізатору конденсації кетону 9А з пропротиламіном, через те, що на цьому кетоні була досліджена раніше гетерогенний варіант цієї реакції. Найкраще це показав композит під номером 18, в якого ліганд був діамінобензен і температура піролізу якого була 400 градусів за Цельсієм. Деякі з композитів показали співставні виходи з гетерогенним варіантом цієї реакції, хоч і не досягли найбільш оптимального виходу з гетерогенної реакції. Проаналізувавши дані вмісту карбону та купрому на поверхні наночастичок, ми не знайшли прямої залежності виходу від цих параметрів, однак більш складна модель на основі обидвох цих параметрів призвела нас до того, що ми знайшли невеличкий острівець параметрів поверхні композиту, який, за нашу думку, призводить до гарних висновків. Після принципової можливості використання цього гетерогенного каталізатору була проведена спроба його повторного використання при конденсації. Однак вихід цієї конденсації падав з кожним експериментом. Ми порівнюємося з тим, що поступово падала і кількість міді в композиті, скоріше за все, через те, що реакційна суміш за даних умов розчиняла мідь і вимагала її з носія. Тому, на жаль, дані композити не можна використовувати якось в проточних реакторах. Отже, була розроблена методика реакції, що використовує дешеві солі міді, а не дорогі сполуки золота, не використовує автоклавів та кисню з балонів. Паралельно з цим було проведено масштабування цієї реакції.
виявилися непридатними для повторного використання. Матеріал цієї дисертації опублікований в наступних публікаціях. Також хочу подякувати всім колегам, моїм колегам по відео, моєму науковому керівнику Рожанку Олександру Борисовичу, а також колабораторам з Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Інституту фізичної хімії Сержевського. Дякую за увагу. Дякую, доповідь закінчена. Тепер перейдемо до запитань до доповіді. І першими мають право опоненти і рецензенти. Я попрошу Максима Олександровича першим, оскільки він далеко від нас. Максим Олександрович, ви нас чуєте? Так, доброго дня. Ви мене чуєте? Так. Є у вас запитання? Є пара запитань, так. Будь ласка. Це утворення, це перетворення основи шифа 17 в LN21, бо утворення основи шифу показало, було майже повністю, була проведена майже повна координація атому. Основа шифу ще була присутня в реакційній суміші і поступово і концентрація основи шифу зменшувалась, і підвищувалась концентрація кінцевого продукту. Це, скоріш за все, пов'язано з путами цього перегрупування, однак ми ще хочемо запустити квантово-механічні розрахунки для того, щоб це підтвердити. Ну, тобто все ж таки схоже на те, що там якісь конформації мають бути. Саме так. Саме так. Так. Ну і до цього ж, я не пам'ятаю на моїй слайді, там де був наша шкода спектра. Так. Значить, все ж так, цими зелененькими лініями, що відзначено взаємодії та червоних прямокутних? Так, в червоному, зеленими лініями показаний продукт, це піридин 28. А червоним квадратиком показана кореляції аленової групи. Так, аленової групи. Тобто ви постулюєте, що у вас є спін-спінова взаємодія, ви можете, між оцією метиленовою групою аленового фрагмента та CH-групою, є правильно? Так. Але ж наскільки там має бути кут біля 90 градусів, чи я помиляюся. Там константа, до речі, яка там константа взаємодії? Порядка там, 10 Гц, 1 Гц чи 0,1 Гц. Я не пам'ятаю точну цифру. Що? Я не пам'ятаю точну цифру. Ну, мала або велика, там біля 3 Гц. Дякую, ви задоволені? Більш-менш. Так, да, дякую. Так, ну, можливо, Костянтин Геннадійович. Є в мене питання, але давайте я хотів би спитати. Так, як ви вважаєте, оці всі композити, які ви зробили, перевірили і спробували використати як каталізатори гетерофазні, чи є якась перспектива подальшого дослідження в цьому напрямку? Є, бо... Є
композиту, необхідну кількість композиту, один раз запустити велику кількість реагентів в реакцію і отримати одразу велику кількість бажаного керівника. На один раз? Так. Бо більше другий раз, третій, це вже... Другий раз, наче робити новий. Добре, з композитором давайте закінчу. Давайте покажіть мені слайд там, де таблиця. Яка саме? Перша, найперша таблиця, підбір умов. О! Ця. Так, перший рядок. Я так зрозумів, це повторення тих дослідників, які проводились, умов, за якими проводилась ота робота італійців, так? Чому? Ні, це інша таблиця. Так? Так, ось так. І я бачу тут вихід 48%. Я статтю цю подивився, перечитав, там у них починаючи 75 і вище. Це від чого? Там правда? Ну, в цій статті не досліджувався саме цей питон. А, тобто ви вважаєте, що це залежить від будови кетону? Так, звичайно залежить. Там там філіл і теред бутіл. Це виходить, якщо у нас акцепторна група, то вихід там, ну, в такому віддалені від цінного центру того. Ну, я не думаю, що воно так мало буде впливати, правда? Так. Да. Це наші результати. Це воно отримали, може воно трохи дописали, правда? Інше питання ще. От дивіться, ви проводили стандартні такі перетворення, дослідження Купром-Хлор-2 і етанол, так? Так. Ізопропанол. І чому така от різниця у виходах ваших? Як ви вважаєте? В принципі, температура кипіння там, ну, скільки, 4 градуси. А ми бачимо така от... Ну, одним з... ну, з цим питанням... Секунду. Одним з цим питанням, можливо, це пов'язано з тим, що епілептичні кількості міді мають регенеруватися і відповідно відновлювати мід-2, якщо, ну, якщо активною компонентою є мід-1, то можливо це пов'язано з тим, що ізопропіловий спирт частково окислюється в умовах цієї реакції, повертаючи каталізатор в реакцію. А ви там в цьому було, ви навіть досліджували, коли ви вивчали механізм цієї реакції, там проводили в дейтерованому метанолі, так? А, ну, це ж в рамках цієї роботи, ну, ця... Тобто що ви використовували? Бо я дивлюся, тут дифтор, так? Так, ми тут ми використовували дейтерований метанол, так. Так, от все, це ви проводили, так? Так. Там ви говорите, що там ацеталь. Ну, це було просто проблемою, бо в нас були незрозумілі сигнали в аліфатичній частині, і при цьому ми не будемо розуміти, що ж відбувається. І після цього ми окремо спробували, як це, ну, що подібні кетони утворюють напів ацеталі. І, ну, це там, є ще окремі дослідження, просто де цей кетон на вторних спектрах поступово проходив до рівня. Так, а може це й пов'язано? Запропонов не буде давати так легко такі гнули ацеталі, правда? Ніж етанол або метанол. Може це з цим пов'язано? Можливо, скоріше за все. Ну добре, дякую. Ну, все. Так, дякую. Але, Ірина, у вас є питання? Ну, я виклала їх в загальному у своїй рецензії. І в мене, якщо можна, повернутися спочатку до стрімінгової. Ви зазначаєте, що ви в доповіді сказали попередньо, що ви спробували відтворити синтез, який проводився авторами попередніми, і вони використовували повітря в автоклаві. Чи вони взагалі не описали? Вони це не описали. А у вас
фактично, яку роль ви відводите в кисень, яку відіграє роль у вашому механістичній вашій схемі? Ну, опіснення гідрохілідину в хілідин, а також підтримання балансу міді-1 та міді-2. Ага, тобто фактично у вас там, ну, якщо ви малювали ваш каталітичний цикл, він у вас зупиняється на міді-1. Як ви є, отак як використовуєте каталітичні кількості міді, то як регенерується міді-1? Ви її якраз і пропонуєте, так? Що кисень фактично буде регенерувати її? У нас на першій стадії мідь-1, а мідь-2, а на для перебування азотезу. Тобто, але для запускає реакцію мідь-2-валентна? Так, тобто це повинна бути регенерація, ви ж маєте каталітичний каталіз. Тут треба було регенерацію на схемі додати мідь-1. Ну і наступне моє таке питання. З чим ви пов'язуєте, хоч ви кажете, що у вас віддалеко від реакційного центру відбуваються зміни у субстратах, у кетонах, так? З чим ви пов'язуєте все-таки багато невдалих і дуже низькими виходами синтезів із зміною замісника, який би, в принципі, не мав давати таких суттєвих. Ну, і у вас є і шестичленні кетони при цьому, так. Фторовані, хлоровані, як я не бачу, що ні, ви не хлоровані, неправо. Хлоровані, неправо. Тобто є субстратозалежність цих реакцій? З чим це може бути пов'язано? Ну, деякі субстрати з нафтопин реагують, наприклад, 9 кетон ДДТ. Мені здається, що вони проходять утворення яких більш високомолекулярних фракцій. З деякими я пов'язую, що там через, наприклад, ковідний зв'язок 9W, там щось відбувається з кутами, що можливі проведення цієї реакції. Насправді я б повторив деякі експерименти, бо можливо, ми з них щось дізналися про механізм реакції. А ви не пробували якось ще поварювати реакційні умови, щоб для деяких субстратів? І така субстратозалежність, вона характерна для каталітичних каталізованих реакцій, металокаталізованих реакцій. Чи, можливо, якась зміна реакційних умов би могла? Ну, ми в рамках першої роботи ми проводили тільки масштабний спінінг і подальше розвиток. Ну, для кожного субстрату ми не пробували. Зрозуміло, дякую. Ну і щодо механізму, авторами попередньої роботи вони пропонують більш простий механізм, так? Через шість. Я трошки буду наперед. Це ваше питання з готувалися. Так. Ти готувала відповідь. Так. Ну, відповідно до цієї реакції можна було б запропонувати ендотіх та 5 екзотіх перетворення. Однак, з чого ми вирішили, це одночасно складається питання і туди, і на відповідь на питання, чому ми вирішили, що там відбувається перетворення азотерику. Так. Зазвичай ці процеси йдуть паралельно. У нас на початках ми не знаходили світових кількостей відповідних піролів, тож припустили, що так взагалі не відбувається. З іншого боку, в літературі описана досить схожа реакція, в якій відбувається 5 екзотіх перетворення в роботі 96-го року, але ключовою відмінністю є те, що в цій роботі використовувалися заміщені, N-заміщені похідні, N-алкіл, N-пропаргіл гінамін. І з замісниками, без каталізу, але за умов високої температури, ми проходили 5 екзотіх циклізація, однак навіть її вони постулювали через перепробування АЗ-5. Просто, що, скоріш за все,
всі компоненти існують в рівновазі. І коли в нас заміщений азот, то більше вірогідність утворення саме метеролі, а не попередньо. Зрозуміло, так що, в принципі, якби, я так розумію, що ви сказали, що ви маєте на увазі, що якби йшло по цьому механізму такому, так, по прямій циклізації, то було б наявність обох продуктів, і 5 екзодіг, і 6 ендодіг циклізації, а так як ви спостерігаєте один, то можна було припустити інший механізм. Ну, зрозуміло. Ну, і ще в мене було малесеньке питання по каталізу. Чи є в літературі ці каталізи? Дуже багато прикладів. Я, по-перше, дуже здивувався, бо коли я раніше був пошуки, мені нічого не показувалось, але... Саме метеотопом, так? Так. В минулому році вийшов дуже великий огляд на перегрупування кляйзуму, а за кляйзуму в йому дуже гарно все розписано, однак він буде виходити з етичних причин. Дякую. Дякую, за мене питання. Дякую. Михайло Сергійович. Питання, воно може бути більш комплексне і більш, скажімо так, може навіть частково виходити за межі даного дослідження. Можна, будь ласка, четвертий слайд. Це стосується і каталізаторів, і умов проведення. От ви приводите статті, використання трифазу срібла. Трифаз срібла, наскільки я розумію, срібло 2, срібло 1 практично виключається, що можливий перехід. У вас використання солей міді, звичайно, мідь 2, мідь 1, це вже більш реально. Бо якщо срібло у вас випаде, ви вже нічим не вщити. Скажіть, будь ласка, зараз дуже часто, і це більше відноситься і більше вимоги до зеленої хімії, ви не думали використання трифлатів рідкісноземельних елементів чи навіть чи їх хлоридів? Справа в тому, що серед цих металів можна знайти і які можуть змінювати ступінь рідкісного перетворення церій. Є дуже багато реакцій, які такі сполуки каталізують. А стосовно ціни, ну вони не настільки дорогі, наскільки ваші фторовані сполуки. Це саме для фторовані циклобутанол, чи циклобутанол. Там вже ціна каталізатора не закуплює, ключову роль грає як ціна хімічних реактивів. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи можете застосовувати ці реакції більш дорогі каталізатори? Ну, для цього теж треба провести хімічних умов. Я допускаю таку машину, бо вона насправді дуже велика кількість перехідних металів була досліджена. Просто вони показували гірші результати. В нашій роботі ми все ж таки орієнтувалися на більш масові, те, що можна робити там, десятками грам. От, і тоді вихід трошечки так тримається. З іншого боку, ну, щодо трифлату срібла, ну, в процесі дослідження нам була дозована основа шифру окремо. От, і просто після того, як її нагріли, та, щоб провести експеримент з того, чи не відбувається перетворення без каталізу, без каталізатора. От, так, і в, додавши дитерохлороформ, ми виявили, що продукт творився. От, і дуже здивувалися, бо як так, тобто, можливо, взагалі каталіз не треба. Однак після цього зняли спектр ДМСО і виявили, що залишкові концентрації срібла в дитерохлороформі, срібло використовує для стабілізації, їх достатньо для того, щоб зробити перетворення основи шифру в пірідум. Можливо, на більш дорогих субстратах це оправдано, але знову ж треба експериментувати. Це може в деякій мірі дати вам відповідь, чи потрібно там окиснення
звичайно, без кисню повітряної ніякої ревії позбудитись, бо там кисне повітря потрібно. Бігідро повітря. Так, у когось з залу є питання? Можна? Дмитро Вікторович, значить, моє питання кореспондується із питанням, яке задала Алла Іржівна, оскільки я все ж таки не одержав якоїсь фундаментальної відповіді на поставлене нею запитання. Давайте, будь ласка, візьмемо, ще раз повернемося до схеми номер 8, слайду номер 8. Зрештою, ви дали відповідь про, чи вільніше вас спонукало дати відповідь, думка пані Іржини про субстратозалежність. А мене вже більш конкретно цікавить. Уважно подивіться, яким чином, чи можна детально проаналізувавши результати позитивні і негативні, внести деякі корективи в запропонований вами механізм. Будь ласка, дивіться, у вас, скажімо, такий кетосульфолан 9К і відповідно кетотіофен 9К. Y, Y, так? Ви бачите? От два крайніх зліва. Один фактично в циклі акцепторний замісник, так? Другий донорний замісник. Ви коли проводите на 12-й схемі, скажімо, механізм, який ви пропонуєте, ви просто взяли, да, обвели абсолютно на ту частину, яка стосується субстрату, уваги не звертаєте. Так? Тобто, все ж таки, чи можна прослідкувати дві речі. Яким чином фактично природа, електронна природа замісника у субстраті раз і його місцеположення. Будь ласка, подивіться, 9R ви, скажімо, візьмете і 9S. Це є ізомерні кетони. Один тільки сульфенановий цикл розміщений, грубо говорячи, в параположенні, другий розміщений в метаположенні. Параположення працює, хоч і донор в метаположенні. Ви не маєте абсолютно ніякого позитивного результату. От дійсно, оці два параметри. Чи можете, чи думали ви, я розумію, що зараз ви не в силах, бо це досить таке серйозне обґрунтування такої відповіді повинно бути. Правильно? Чи ви зосереджувалися на цьому, задавалися таким запитанням, яким чином, зрештою, оця природа і електронна, і фактично замісників, і його, скажімо, місце положення в циклічному кетоні впливає на перебіг реакції, ясно, може, очевидно, щось не те із запропонованим вами механізмом, або яким чином, скажімо, дві конкретних пари сполук позначаються на перебігу механізму. В одному випадку є результат, в другому немає. Добре, значить, я думаю, що проблема поставлена, так? Так. Є сподівання, що ви постараєтеся, зрештою, провести додаткові експерименти більш глибше, бо, очевидно, у вас, можливо, там, а що скажіть, в цьому випадку взагалі не йде циклоконденсація, чи утворюються інші продукти? От, визначені ваші кетони в червоній рамочці. Значить, що, вихідні субстрати в реакційній суміші були, чи утворилися інші продукти? Не було, ну, була частина на території, неможливо щось інші. Детально ви не можете сказати, так? Все, добре, дякую, Петро Петрович. Ще питання є? У мене таке питання, воно стосується ваших мідних композицій. Ви отримали 20 мідних композицій. Яким чином ви їх характеризуєте? От можна там 15-й композит відтворити, от чим він відрізняється від 16-го? Ну, тобто, чим, яким чином характеризовані ці композити? Ну, чим вони
вони відрізняються? Це, ну, по-перше, різні комплекси міді, тобто ацетат-хлорид і різні ліганди. По-друге, різний вміст цих комплексів. Тобто це, ну, ці параметри записані у нас, готується до публікації стаття, і в ній в Support Information можна буде знайти кількості солей, ліганду, які були використані для цього комплексу. Ну і носія також. От. Тому, наскільки при повторному, наскільки повторюються значення, ну, там, виявлені по розміру частинок, по рентгені дефрактометрії, я не роблю. Ми просто повторно робили цей композит відповідно кількості реагентів, часу піролізу та температури піролізу. Можна. Стосовно композитів питання, бачите, сьогодні в мене місія, ідеї задаються, а я її стараюся подовжити. Що стосується таких композитів, так? Скажіть, будь ласка, вони синтезувалися в цільовому контексті від, скажімо, каталізатори, так, для реакцій конденсації пропагіл амінів із кетонами, чи вони також і є більш багатопланові, багатофункціональні і можуть знайти використання для інших реакцій. Тобто, мене що цікавить, ви синтезували безпосередньо для цього, чи робилися і для інших реакцій? Ну, безпосередньо для цього, а в інших реакціях не перевіряли. Не перевіряли, так? І ви вважаєте, як застрачені це досить таки непросто одержати таких 20 композитів, так? Тепер уже по результатах цього всього варто чи не варто було це робити? Ну, провести це експеримент. Затрачені енергія, зусилля, інтелект і отриманий результат. Я вважаю, що варто. Так? Тож позитивного результату у вас там і не було такого серйозного. Ну, то і позитивний. Досягнути той результат, якого ми очікували. Добре, ще одне. Ви як носій тут використали, якщо не помиляюся, силікагель, правильно? Так. Так, а інші носії не було спокуси попробувати оксид алюмінію, попробувати, скажімо, ви ж там використовували, до речі, якщо я не помиляюся, ви використовували МОФи, правильно? Так. Використовували, так? Так. А є якась відмінність в каталітичній активності композита в залежності від використаного носія. От, скажімо, носій на цьому, носій на силікагелі і носій на, скажімо, там міцному МОФі. Ну, виходи на МОФі у нас були трошки менші. І в нас був досліджений ще один носій, це активоване вугілля. Ага. Норід брали чи якесь інше? Яке активоване вугілля брали? РВАФ 1200. Однак це був одиничний експеримент, і він нам не показав якогось. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, дійсно, чи думаєте ви запропонувати своїм колегам отримані ваші міцні композити, можливо, якщо вони не дали очікуваного результату на ваших, скажімо, об'єктах, чи для інших об'єктів щось уже робота якась з літературою велася, чи ні, де вони можуть, власне, знайти використання? Скажімо, в реакції, грубо говорячи, в реакції Сузуки чи аналогічних реакцій Сунагашіра і так далі, можуть вони там бути використані? Ну, я таку роботу не проводив щодо поточних варіацій в цих капліках, тому я не знаю. Ясно, добре, дякую. У нас є питання. Юрій Львович, будь ласка. Юрій Львович, очевидно? Дмитро Віктор, дякую. Дмитро Вікторович, у мене таке питання. Ви бачите, у нас багато тижні, коли ми проводили свою циклізацію головну, в якій ви отримали ваші ключові продукти. Ви змінювали спирти. Ви використовували етанол, ви використовували ізопропанол, але
каві, спирти для циклізації різних молекул у гетероциклічній сполуці. Це трифторетанол та найбільш цікавий гексафторизопропанол. Чи мали ви змогу використати ці розчинники у ваших циклізаціях? Так. Ну, окремою частиною, її можна прочитати в цій роботі, є також дослідження впливу розчинника. Крім спиртів, там використовували ще діапсан, здається, і в тому числі був випрований гексафлуороізопропанол. Ну, однак, виходи були не, ну, точно не більші за звичайний ізопропанол. От. Дякую. Є питання ще? Нема питань. У мене невеличке питання. Це ви для дослідження механізму, для підтвердження запропонованого вами механізму, одним із підтверджень є те, що ви змогли методом спектроскопії ЕМР цей продукт перегрупування зафіксувати. У мене питання таке, а у вас же механізм передбачає і інші продукти? І чому, чи не бачили ви інших продуктів, коли ви досліджували методом ЄМР? Тобто, питання таке, чому саме вже цей саме АЛЕМ? Чому інші продукти, вони ж не мов би теж мали бути, у вас є там імін або єнамін, вони, по ідеї, мали б фіксуватися також? Так, ми фіксували дінамін, основа шифра, звичайно. Дінамін дирекцію самі ще не зафіксували. Мені здається, що він після патентизації, там майже одразу приходить в перегрупування. От і на інших стадіях воно відбувається надто швидко, щоб їх зафіксувати. Це лімітуюча стадія виходить, це перетворення, так. І далі він швидко перетворюється. Ну і окремо синтезували основу шифа, от, і з нею теж проходить реакція аналогічно просто суміші кетонів з поєднанням. Дякую. Якщо питання, є питання ще, будь ласка. Так, да, покажіть шостий слайд. Оце п'ятий і шостий рядок, чим там умови відрізняються? Здається, все однаково. Так, це два експерименти було проведено, що помилки. Я зараз вам не розказав. Я бачу, що різні виходи, але... Це, можливо, не за пошуки виходи. Так, питань нема більше питань. Якщо питань більше нема, то переходимо до публічного обговорення. І першими слово, оскільки рецензії та відгуки на дисертацію оприлюднені на сайті інституту в установлені терміни та є позитивними, я пропоную їх не озвучувати повністю, а лише стисло висловити загальне враження від роботи. І я пропоную першим виступити Максим Олександрович. Ви чуєте? Максим Олександрович. Так. Будь ласка, вам надається слово. Так, оптимізовано,
запитання на слайді, нема? Так. Можна не зачитувати, зараз ми покажемо на слайді ці. Ага, давайте, якщо можна на слайді. Так, ось. Ну, якщо можна, прокоментуйте загальність формулювання мети, задач та і також. Ну, загалом я не можу не погодитись. Можливо, варто було б якось більш конкретизувати, що саме ми хочемо досягти, однак і переробити структуру дисертації, однак це вже було запізно. Щодо другого питання, тобто ми використовували на початку контроль газової хроматографії, бо рідинною хроматографією неможливо ідентифікувати ці продукти, бо там світиться тільки продукт на детекторі, але після цього вже перейшли до кількісної ями спектроскопії, бо робити на кожну точку 30 хвилин газового хромограму, це трошки, трошки довго. От. Щодо третього питання, спектри нозі ми спробували зняти, однак ми були досить мало інформативними через велику кількість сигналів в ліфетичній області. І спектри HMBC H1N15 вирішили не проводити через низькі концентрації поміжних сполук. І це все. А до четвертого питання теж погоджуюсь, бо поки що в нашій країні існує така дихотомія в назві елементів. Максим Олександрович, ви задоволені? Ну, якщо можна, я трошечки прокоментую. Да, будь ласка. Це стандартна процедура калібрування газового хроматографу. От, просто були записані суміші вихідних речовин з додеканом для того, щоб... А, якщо суміші, тоді зрозуміло. Все. Може, ключове слово не побачити. Можливо, варто було б трошки детальніше це описати. Тільки загальний, якби, ваш висновок. Заслуговує чи не заслуговує? Безумовно, заслуговує на гарну оцінку. Я всіх закликаю висловитись, так мовити, позитивно. Вважаю, що здобувач гідний присвоєння йому ступеня кандидата наук, PhD, за спеціальність.
Костянтин Геннадійович. Подобалось і, чесно кажучи, вважається досить пристойна робота. Мета роботи була, як ми бачимо, це розробка методу синтезу таких конденсованих піридінів, частково насичених, умовно кажучи, зараз ці сполуки дуже популярні, широко вивчаються. От, і багато методів, в принципі, використовується для їх одержання. Коли я прочитав назву синтез БЕК та конденсованих піридінів, я зараз подумав, переді мною десь тисяча таких, десятки тисяч посилань на синтез таких конденсованих піридінів. От. Але коли потім почав більш думчиво читати цей ваш огляд, я зрозумів, що ви взяли просто синтез конденсованих, анульованих, циклоалкілоанульованих, гетероаріланульованих піридінів, виходячи з циклічних кетонів. Тобто ми беремо циклічний кетон, ми беремо якийсь субстрат, додаємо каталізатор і отримуємо в одну стадію, отримуємо потрібний продукт. І коли це все пояснює трошки начебто незрозуміло, що ви все часто повторюєте практично одну і ту ж реакцію. Тут фактично ви описуєте використання, розглядаєте у цьому огляді використання різноманітних каталізаторів, зокрема це металів і органокаталіз, там є деякі приклади, для синтезу таких конденсованих піридінів. І плавно підводити якраз на до цієї реакції, з якої все і почалося, коли використовується суріміді для одержання, умовно кажучи, тетрагідрохінолінів. Другий розділ, він, як кажуть, зроблений як по протоколу. Тобто перша частина це дослідження умов реакції, підбір найбільш оптимальних умов. Ви це зробили, і аж 30, по-моєму, там пунктів, да, в таблиці. От, то велика робота пророблена. І потім наступна частина цього розділу це дослідження меж застосування цих реакцій. Теж визначили досить добре, показали, що ця реакція може бути використана для отримання мультиграмових кількостей. Ну, третій розділ, я б, чесно кажучи, його просто приєднав до другого. Там ви порівнюєте і наводите приклади синтезу. Знову ж таки, частково насичених біциклічних структур таких з використанням інших підходів. І порівнюєте з вашим у тих випадках, коли це не вдається отримати, виходячи з циклічних кетонів. Ну, про композити я вже говорив. На жаль, не все так виявилося, як ви планували. Тобто ви мені не рекомендуєте їх використовувати, коли я збираюсь одержати 20 градусів. 20 градусів не треба. Отже. Робота мені сподобалась, написана добре, висновки правильні зроблені, і ще сподобалось оце дослідження механізму реакції. Як ви кажете, ви бачимо ми там АЛЕН, цей сигнали АЛЕН такого зареєстрували, що теж, по-моєму, дуже цінно. Ну, недоліки роботи написано, ну там такі фрази, типа. Значно дорожче. Невідомо, від чого значно дорожче. От така от, це, в принципі, воно не зменшує ніяк цінність вашої роботи, але в мене є досить вільно поводитись з номенклатурою органічних спілок. Наприклад, цикло алкіліден в місні піридіни. Я не знаю. Знову ж таки, метиленові дифтор, метиленові похідні. Набагато проще було, простіше було б сказати, це похідні тетрагідрохінолінів, похідні там піранопіридіну і такому плані. Ну це, ще раз повторюю, це зовсім не зменшує цінності вашої роботи. Тому я зачитаю те, що я написав. Я кажу, треба зачитати. Що
редакційна робота Дмитра Вікторовича є самостійним завершеним науковим дослідженням. Актуальність теми, обґрунтованість наукових положень та висновки достовірні. Наукова новизна одержаних результатів свідчить про високий науковий рівень досліджень. Тому я... ще мені сподобалося сказати. Мені сподобалась ваша робота в Journal of Organic Chemistry. Все-таки за 2 роки більше 10 посилань, це теж не так просто. Тому я вважаю, що дисертаційна робота відповідає спеціальності 102 хімія та вимоговому порядку підготовки до вищої освіти і так далі. І здобувач заслуговує на присудження ступеня доктора філософії. Дякую. Ви на питання, на зауваження, будь ласка, прокоментувати можете? Я погоджуюсь щодо того. Нема зауважень, так? З приводом номенклатури, ото так. Так? Добре, дякую. Алла Іржівна, будь ласка, вам слово. Щоб не повторюватися, загальні враження про роботу дуже хороші. Обрана правильна ціль – це здешевлення синтезу і масштабування синтезу. І ця ціль була досягнута. Це важливо, тому що те, що було в літературі, воно стосувалося все-таки досить... Це такий початковий був етап, це фактично... цього дослідження, і він був зупинений авторами, ви його підхопили і розвинули, і зробили дуже гарну синтетичний протокол для справді, який представляє високу практичну цінність в зв'язку із такою привабливістю цих сполук, як хороших синтетичних волокіл. Тому що, звичайно, очевидна перевага дешевих каталізаторів на основі еквівалентної міді порівняно із дороговартісними мідними каталізаторами, а також і трошечки ви внесли ясність на рахунок, наприклад, не зрозуміло, чому не вказаних, наприклад, повних реакційних умов попередніми авторами, тобто присутність кисню необхідна для перебігу цієї реакції. Але я так думаю, що дослідження це ще не є повне завершення. Я, можливо, ви продовжите його, але я так думаю, що буде колись буде з часом накоплено той синтетичний матеріал, який дозволить повністю внести ясність і в механізм, і чому, наприклад, не вдається залучити всі субстрати. Тобто ті питання, на які ми з вами намагалися зробити, дати відповідь. І ще на даний момент, мабуть, не вистачає того експериментального матеріалу. Немає тих методів дослідження механізму, які б нам поставили однозначні відповіді, дали нам однозначні відповіді у цьому питаннях. Це не є недолік роботи. Ви зробили те, що ви зараз могли, і, в принципі, робота була зроблена в цьому напрямку. Тому робота, в принципі, мені дуже сподобалась. Звичайно, цим підтвердженням є і публікація у високорейтинговому журналі, і посилання на неї. І щодо роботи, так як я знайомилася її з першим її ще варіантом, не відредагованим, ми гарно попрацювали і зробили внести, тому я вже не буду говорити про ті недоліки, які мала робота на першому етапі. А зараз робота виглядає дуже цікаво, особливо внесли новий шарм, скажімо так, цій роботі, це механістичні дослідження зроблені і намагання знайти ось докази такого цікавого механізму, складного механізму, порівняно з тим, що було запропоновано попередніми авторами. Тому робота, безумовно, має наукову новизну, наукову, високонаукову компоненту, не тільки практичне значення. І ми можемо подивитися на наші, не буду повторюватися, що вона там всі розділи, вже ми говорили, що вони містяться і гарний літературний огляд. Я би назвала ці реакції, все-таки, які ви розглянули в літературному огляді, це піридоанульвання до циклічних кетонів. Хоча не було цієї фрази, фактично це були ці реакції, це піридоанульвання. Тому що розглядалося саме анульвання піридинового циклу до кетонів.
і з огляду на цього був побудований літературний огляд, і інші частини, це друга, третя і четверта частини, це фактично представляють собою саму експериментальну частину, виконані всі вони на належному рівні. Ну, щодо питань, ми вже про них говорили, обговорили це питання у попередніх дискусіях. Я не думаю, що ще потрібно раз до них повертатись. Я думаю, що щодо вашого першого питання, навіть не так, це питання не в рамках цього зауваження, однак на попередньому записі ми питали про розширення меж застосування. Так, наразі змогли синтезувати такі граничні. До самі людини, от і там активно йдеться робота з того, щоб вам ще відібрати якісь цікаві. Ну, і ось тоді було б у нас питання на рахунок того, чи можна віддалити НШБА групу, тобто взяти не пропаліл, а мін. І це би було, як ви говорили, ще б одним доказом, якщо це не було неможливо. Так? Це було ще одним доказом через реінтеграцію по АЗО плесні. Цей бутиніл амінь. Нам дуже допомогли результати спільного з рівнем хлоридів аміном. Ми не виділяли всі продукти з 4, однак зліксований в ароматичній частині. Тобто це вже ви отримали цей продукт 3D? Це, що вас отримали. 3D, вибачаюся, зробив помилку на слайді. Вони мають місцями. Ну, тобто 3D це Я так розумію, що судячи з того, що реакція, що вас намальовано на слайді приведено, то ви вважаєте, що відбувається спочатку перегрупування і переміщення кратного зв'язку всередину циклу, і знову ж ви опиняєтесь в тих самих умовах, в яких реалізується реакція азоклет. Зрозуміли. Ну і вже тоді, в принципі, відповіді на питання ми обговорили і почули, і залишається мені тільки дати вам оцінку роботи. Я вважаю, що робота повністю відповідає вимогам до робіт на здобуття ступеню доктора філософії. Вона відзначається і науковою новизною, і оригінальністю, і високим ступенем виконання. А її автор Єгоров Дмитрій Вікторович відповідає всім, заслуговує присудження ступеня доктора філософії з напрямку хімія. Дякую, Михайло Сергійович. Після того, як дали вичерпну характеристику роботи, я хотів би, якщо мова вже в більш вільній формі сказати, я хотів би сказати, що для мене ця робота була дуже інтересна, я її прочитав досить швидко, досить інтересно, вплив у тому, що в чому ще можливо тут навозна актуальність. Похідні пірибину зараз все частіше займають ті ніші спілок, які раніше були притаманні з точки зору біологічної активності для інших спілок. Зокрема, навіть в практиці зараз використовуються такі інгибітори циклооксигенази, похідні пірибини, а найбільш характеристичні для них це були флоксиби на основі похідних пірозолу. Тоді перебігну і там займаються більше місця. З точки зору лікування хвороби Альцгеймера та іншої дегенеративних захворювань, ті ж самі сполуки такрин, інгибіторацькі ухилені стерази, це теж похідна перебігна, яка містить по циклу Б алкільований алкільні замісні. Природні сполуки теж дуже багато, які містять по грані Б алкільні замісники, теж
коштує дуже дорого, використовується, як правило, у вигляді екстракту. В даній роботі підхід використаний досить простий, дешеві реагенти використані і дають можливість синтезувати дуже подібні сполуки до тих, які коштують чи добуваються виключно з природної сировини. І досить зручний синтез і не включає багато сталі. З точки зору зауважень, я написав велике зауваження, тут більше я підходив більш формально, тому що робота, яка проходила рецензування в журналі органічної хімії, там вже рецензенти зробили досить велику справу, якщо її випустили в такому високорейтинговому журналі, там вже суттєвих недоліків з точки зору органічної хімії, так, да, можливо, дещо додати ще, можливо, дещо деякі нюанси пропущені, але такі роботи досить важко рецензувати на тому, вже тут питань особо багато випадає. Ті зауваження, які я залишив, вони не грають високої ролі. Актуальність, я вважаю, науково за актуальність даного дослідження рівень публікації є більш чим достатній для присудження наукового ступеня доктора філософії галузі хімія. І я хотів би сказати, що я повністю з цим погоджуюсь і буду голосувати за присудження цього знання. Дякую. Дозвольте мені декілька слів сказати. Дійсно, це чудова спланована робота і чудово виконана. Тобто об'єкти роботи вибрані надзвичайно вдало. З одного боку це піридини, це ароматичні гетероцикли, і конкретно піридин, про який вже Михайло Сергійович сказав, його важливість, особливо зараз. І це, що не менш важливо, до нього приєднана частина, циклічна частина із СП3 гібридизованими атомами вуглецю, що є надзвичайно важливим для медичної хімії. Цікаві результати з точки зору просто синтетичної хімії. Тобто, з одного боку, це просто розробка масштабованого синтезу, скажімо, але самі сполуки навіть без масштабування, вони самі по собі цікаві просто, як самі сполуки. Дисертант показав добре відповідав на запитання, хоча хочу зауважити, що Максима Олександровича зауваження стосовно того, що все-таки на питання треба відповідати, не конкретно відповідати, тобто ми звикли, що є багатовимірні спектри ЄМР. І це, до речі, заклик до всіх і майбутніх, так би мовити, дисертантів, що доведено двовимірним ЄМР. А що саме доведено? Тобто на це я прошу звернути увагу і Максиму Олександрович дуже слушно на це звернув увагу. Але в цілому, звичайно, ми бачимо рівень, дуже високий рівень дисертанта, рівень роботи, публікації в журналі першого квартиля, і немає ніяких сумнівів, що сама робота дуже високого рівня, і дисертант Дмитро Вікторович безумовно заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії. Є ще якісь? Бажає хтось виступити? Будь ласка, Жировський. Я хотів би сказати, що це дійсно цікава робота, і цікава вона якому плані, що за вихідну точку взята робота, літературна робота, де вже досягли найбільших, найвищих, найкращих результатів синтезу конденсованих піридинів з використання золотих каталізаторів. Тобто і далі поставлена була перед аспірантом мета, а взяти покращити це все. Тобто це така амбітна, дуже смілива
сміливе завдання, і воно залишає дуже мало маневру, дуже мало місця для маневру, для аспіранта. Тобто, от, покращити конкретну реакцію. Замінити дороговартісний каталізатор на мідь. Тобто, це дуже непросто. І вона вимагала вирішення багатьох питань, включаючи синтез гомогенного каталізатора, потім перехід на гетерогенний каталізатор і розширення відповідного субстрата. Тобто це складна робота, і вона, як ми тут побачили, вона вимагала вирішення дуже багатьох питань. І дуже тих багатьох питань все не вдалося до кінця зробити. Так, дійсно. Але те, що вдалося зробити, воно дійсно має хороший, гарний, позитивний результат. І я хочу просто закликати і підтримати, що такі спроби треба робити. Ви досягли того, що ви досягли, це хороший, гарний там результат. І я думаю, да, надалі ви цю роботу продвинете далі і будуть іще більше, іще гарніші результати. Тобто, хороша, гарна, цікава робота. Так, дякую. Іще хтось бажає виступити? Якщо більше бажаючих нема, то я можу надати прикінцеве слово Дмитру Вікторовичу, якщо бажаєте. Справді була проведена досить велика робота в цій раці. Реально дуже багато допомоги можна було зробити, якщо б не вписи рамки. Хочу продовжити тему асоціації реакції. І дуже дякую опонентам за їх критику першого варіанту за офіційну роботу і рецензенту. І опонентам за їх високу оцінку. Дякую. Так, дякую. Тепер переходимо до процедури відкритого голосування. Я прошу всіх членів голосувати, піднімаючи підняттям руки. Будь ласка. Ми можемо, мабуть, нам назвати себе треба. Так. Дмитро Олександрович за. Всі за. Таким чином, на основі відкритого голосування, ми присуджуємо ступінь доктора філософії Єгорову Дмитру Вікторовичу. Тепер нам залишилося ще, всі отримали проєкт рішення Ради. Є зауваження до проєкту рішення нашої Ради? Дмитро Олександрович, є зауваження? Максим Олександрович, нема зауважень, так? Так що приймаємо проєкт рішення, приймаємо. Дякую. Таким чином, засідання закінчено. Вітаємо вас. Дорогі.